Якщо аналізувати події, котрі відбувалися впродовж останніх 3 місяців, то очевидно, що перше хотів би я побажати там представникам провладної партії це перестати відпочивати, а займатися прийняттям законів, котрі дадуть можливість забезпечити обороноздатність української армії. Ми пам'ятаємо, що перша дата можливого вторгнення була озвучена 25 грудня минулого року. А за цей час народні депутати не спромоглися зібратися у сесійній раді, у Верховній Раді України вже 2 місяці. Більше 60 днів вони не приймають закони, які би дали можливість виділити, наприклад, фінансування по першій позиції для підняття заробітної плати для військовослужбовців, яка не індексувалася вже впродовж 3 років. Я хотів би зазначити, що сьогодні військовослужбовець, який перебуває на постійному місці дислокації, він отримує заробітну плату в 12 тисяч гривень. Я думаю, що це десь приблизно як таксіст. І порівняєте таксіста у там районному центрі і військового, котрий сидить в танку. Оце ситуація, котра має місце сьогодні. І, наприклад, з грудня місяця минулого року у Верховній Раді знаходиться законопроект, запропонований зміни до бюджету, які запропоновані фракції Європейської солідарності, котрі б передбачили виділення 50 мільярдів гривень з великого крадівництва на армію, на підняття заробітної плати для тих хлопців, котрі стоять на передові, до 50 тисяч гривень, і котрі служать в армії, до 25 тисяч гривень. Це справедливий підхід. Друге питання. Третє питання – це ми говоримо про виконання державного військового замовлення, коли ми усвідомлюємо, що впродовж 3 років, з 19-го року, жодного разу не виконувалося військове оборонне замовлення. Жодної одиниці техніки не поступили на озброєння української армії. От уявіть собі парад. Я щиро радів від параду, який відбувався там в минулому році, на Хрещатику 24 серпня, на День Незалежності. Але на цей парад не поступило жодної одиниці озброєння після 19-го року. І це є в нас проблема, з якою треба сьогодні боротися, яку треба вирішувати. Ми говоримо, очевидно, якби мене спитаєте, що нас об'єднує, мене абсолютно об'єднує з владою сьогодні те, що правильно, що прийняли закон про національний спротив. Це очевидно, що правильний закон. Правильний закон про створення територіальної оборони. Але якщо ми сьогодні говоримо про територіальну оборону, то, колеги, то також треба територіальну оборону профінансувати. Зараз влада під рапорт дала команду, що впродовж 2 днів мають відбутися сесії всіх рад, і всі ради мають проголосувати виділення фінансування з місцевих бюджетів на утримання територіальної оборони. Так я вам скажу, що територіальна оборона в розрізі України потребує всього лиш 3 мільярда гривень. 3 мільярда гривень де взяти? Дуже вам просто скажу. Їх взяти з телеканалу «Дом» 1,5 мільярда і «Рада» 1 мільярд, які фінансуються, які є голосом і глашатаями сьогоднішньої влади. І таких багато моментів, котрі сьогодні треба проговорити. Що стосується пошуку консенсусу в суспільстві? Ну, по-перше, президент Порошенко неодноразово пропонував зустрічі в форматі президента України Володимира Зеленського і голів фракцій. Остання така зустріч мала би відбутися, якщо не помиляюся, вчора чи позавчора у Верховній Раді України. Натомість замість президента України Володимира Зеленського прийшов секретар Ради національної безпеки і оборони Данілов. Ну, я вважаю, що саме президент України Володимир Зеленський мав би ініціювати такий пошук консенсусу в суспільстві, об'єднати за круглим столом політиків з різними поглядами, які стоять на проукраїнських позицій. Я мовчу про ПЗЖ, бо я вважаю, що це агенти і п'ята колона в нашій державі. Але всіма іншими, і навіть позапарламентськими партіями, потрібно говорити, потрібно доводити їм позицію, яка
стосується розвитку майбутнього нашої держави. І тому ми очікуємо, що президент має з цього починати, а не з спроб арештів абсурдних. Починаючи від 17 січня, вся країна з однієї сторони в очікуванні військової агресії, а з іншої сторони всі намагаються переслідувати Петра Порошенка. Три судових засідання нічого не дали і нічого не довели, але збурили суспільство. Чи є сенс переслідувати, наприклад, сьогодні Софію Федину, вашу землячку, чи Марусю Зіробій? Людей, котрі так само захищали і захищають український інтерес, які люблять Україну. І тільки тому, що мають погляди альтернативні, вони ходять сьогодні по судах за позовом особисто громадянина Володимира Зеленського. Таких багато проблем, котрі повинні консолідувати. Але якщо ми повертаємося до теми історії, то я хотів би сказати, що ті, хто не вчили історії, вони мають згадати період або повернутися до історії періоду відновлення державності в 1917-21 роках. Чим воно закінчилося? Бо ми пам'ятаємо, як спочатку воювали проти Грушевського, воював проти Грушевського Скоропадський, потім проти Скоропадського Петлюра з Коновальцем. І що відбулося в кінці? В результаті один опинився в Росії, якого швиденько вбили, тобто Грушевського. Коновальця підірвали бомбою, і те саме сталося з Петлюрою. От щоб таких речей не від... І за якісь 10 років країну спіткав голодомор, терор і інші речі, котрі нас поставили в умови винищення як нації. І дякувати Богу, що з'явилися ті, хто сьогодні захищають українську землю. І коли ви мене спитаєте про єднання, так я вам скажу, що сьогодні не указ президента про День єднання об'єднав Україну, а оця пані Валентина з Маріуполя, котра показала для нас, галичан, в тому числі, що ми не даремно воюємо на сході нашої держави, що ми там також маємо українців. І що помінялося між 2014 і 2019 роками, війна для нас стала ближчою. Чому ближчою? Бо ще я, будучи головою адміністрації, коли приводив інвесторів, я їм розповідав, що фронт знаходиться за 1000 кілометрів, це не страшно. Але тепер ми маємо усвідомлюватися, що фронт до нас наблизився вже за 300 кілометрів до Львова, до Тернополя, бо до Білорусі з розміщенням російських військ. І оце найбільше сьогодні загрозою є, а не переслідування українських політиків і навіть з іншими поглядами. Дякую. Руки нас Фролов має слово. Тоді коротка пауза, і далі повертаємося до нашої студії. Пан Фролов, до вас теж буде ось це запитання. Наскільки готові до об'єднання «Слуги народу», «Європейська солідарність» і формат такого, знаєте, широких перемовин президента 5-го і теперішнього? Як ви гадаєте? Заради України. Дивіться, да, я почув багато виступів. Ну, на жаль, ці виступи відбуваються лише в телестудіях. А коли доходить до реальних дій, то ми бачимо протилежну позицію. На превеликий жаль, Європейська солідарність, які тут багато представників виступали про єдність, вона дає вказівку, дає темник своїм регіональним фракціям у місцевих радах про те, щоб не підтримувати ініціативи «Слуг народу» про підсилення територіальної оборони, про рішення, які сприятимуть єдності і посиленню територіальної оборони і національного супротиву. Сьогодні я почув такі, фактично фейки, які йдуть в унісон з тим, що каже Росія, про невиконання оборонних замовлень, про те, що зарплати військовослужбовцям не піднімаються. І так далі. Насправді, державне оборонне замовлення виконується. Ми перейшли вже до стратегічного, довгострокового планування по дозу. Стосовно підвищення заробітної плати, коли була зустріч в РНБО з усіма головами фракцій, крім ОПЗЖ, якраз і з'ясувалось, коли міністр оборони запитав Петра Порошенка про те, звідки ви взяли цифру там в 50 мільярдів, то з'ясувалось, що це просто експертні думки і це не базується на реальних фактах, на реальних
потребах Збройних сил України. Якраз це все проводиться і вже зареєстровані законопроекти, які будуть прийняті, які враховують реальні потреби і територіальної оборони, і Збройних сил України, вони будуть прийняті найближчим часом. Стосовно зарплати військовослужбовців, то дивіться, ми якраз от на цьому тижні прийняли вперше, проіндексували пенсії військовослужбовцям. Це ж дуже важливо. І коли ви кажете, що треба було робити те-та і те-та, ну а що ж ви не робили в 2019 році, коли був бюджет Міністерства оборони 100 мільярдів, а сьогодні 133 мільярди, і буде от на наступному тижні буде ще суттєве збільшення. І коли не будувалися дороги і не будувалися лікарні, поліклініки і дитячі садки. А стосовно, я хотів ще сказати, стосовно, теж воно стосується єдності. От ми бачили, що сьогодні були обстріляні Станиця Луганська та інші населені пункти на Донбасі. І оцими обстрілами бойовики якраз доводять нашу правоту, коли ми кажемо, що і Росії, і всім іншим у світі не може бути політики, коли немає безпеки, де вирішує усе зброя. Тобто Росія має забезпечити повну деокупацію і піти з Донбасу. А не так, як було підписано в 2014-2015 роках у Мінських домовленостей, у такому вигляді, що безпекові і політичні пункти перемішані. І ми бачимо, що немає ніякої політичної відповідальності за те, що було підписано зміни до Конституції про особливий статус ЛНР Луганської Донецької Республіки. Немає відповідальності за те, що треба переговори вести з бойовиками, фактично, з представниками цих республік. І немає відповідальності про те, що була повна амністія прописана. Тому я впевнений, що ми зобов'язані виконувати їм, це позиція влади. Ми, якщо вибрана в Донецьку, Луганську наша позиція, то лише після повної деокупації. Якщо особливий порядок місцевого самоврядування, то в рамках загальної реформи децентралізації. Якщо в рамках цієї реформи децентралізації потрібні зміни до Конституції, то ми готові їх вносити, але не щодо Донбасу, а щодо всіх територій України. І ми робимо цю децентралізацію. Колеги, ми знову є свідками чергових фейків, які поширюються партією «Слуга народу». Ну, перше, фракції в місцевих радах, всі без винятку «Європейської солідарності» і депутати до одного голосували за зміни до бюджету, які стосуються виділення фінансування для територіальної оборони. Фракції Європейської солідарності, яку очолює у Тернопільській обласній раді, всі одностайно голосували. Для чого ви обманюєте людей? Це перша позиція. Друга. Саме члени Європейської солідарності сьогодні займалися і займаються формуванням територіальної оборони на місцях. І ми виділили зараз 2 мільйони гривень з місцевих бюджетів для того, щоб забезпечити саме реалізацію стратегії безпеки нашого регіону. І не перестаньте займатися фейками, а передивіться результати голосування в Тернопільській обласній раді, і, думаю, у Львівській обласній раді, і по всій Україні. Пане Фролов, що ви таке показували? Просто нам прокоментуйте. Документ політичної партії Європейської солідарності керівникам секретаріатів територіальних організацій партії Європейської солідарності. Так ви його штампували. Керівника секретаріату партії Володимира Глухенького утримуватися від у місцевих радах, утримуватися щодо рішень, звернень, пропозицій щодо територіальної оборони, які ініціюють «Слуги народу». Номер 38 від 14 лютого. І можна ще коротко стосовно Верховній Раді роботи. Ну, ви знаєте, ми ж в січні і в лютому до цього тижня, коли відбулася у нас повна мобілізація, наша ж дуже погано працювала, на жаль, Верховна Рада, тому що вся опозиція, вона не підтримувала навіть елементарні економічні закони, затвердження порядку денного на всю сесію. Це абсолютно не політичне питання. Коли відбулася мобілізація, то да, дійсно, зараз голосують, і ми дякуємо і Європейській солідарності, Батьківщині, Голосу, які голосують також зараз важливі законопроекти разом з нами. Але коли в нас трошки не вистачало голосів через хворобу, то якраз ми бачили демонстрацію від опозиції, що вони не голосують на абсолютно не політичні питання. Тому мені здається, що тут треба діями доказувати єдність. Добре, зараз всі голосуємо. Я сподіваюся, так і продовжується така позиція, тому що країна дійсно зараз потребує єдності. Це ж зрозуміло кожному українцю.
Може, в нашій студії знайдемо оце порозуміння. Олексій? Так, знайдемо. Я от слухаю представника влади і думаю собі, це ж треба було вчора витратити купу грошей на те, щоб по всіх каналах транслювати наратив «єдність, єдність, єдність». І що? Сьогодні вже єдність закінчилася? Уже сьогодні знову починаємо з'ясовувати стосунки і доказувати, хто правий, хто не правий? Ну, якщо це така ваша єдність, ну, то даруйте. Хоча... Пані Олеже, ну там я же вас була, не перебивав. Ви не чули дискусію? Я вас не ви перебивав. Ви не чули ту дискусію, яка була? Ну, я чув ваш виступ. Я чув ваш виступ. У мене було відповідь просто. Дайте мені, будь ласка, сказати. Я ж знаю, що ви в регламентному комітеті, там само, де і я. Ви знаєте норму, етику. Я думаю, що ви ними будете керуватися. І що я хочу сказати? От питання єдності. Я думав, що це по-справжньому. Але я взяв і прочитав указ Зеленського. Знаєте, що там написано? А там визначено День єдності 16 лютого 2022 року. І все. Тобто на цьому єдність закінчується. От вчора один день попрацювали, і я розумію, що сьогодні вже указ завершився, вже знову починаємо з'ясовувати стосунки, хто старший, хто молодший. Бо все, що ви кажете... Пане Фролов, це все брехня. От ви говорите, що ЄС каже ті самі наративи, які говорить Росія. Даруйте, може ви не слухали виступ представника Кремля в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй? Може ви не пам'ятаєте, на чиї слова він посилався? Так я вам розкажу, що представник Путіна в Радбезі ООН посилався на слова кого? Зеленського, на превеликий жаль. Ви говорите про забезпечення армії. Та, даруйте, але ми третій місяць просимо, поставте питання на голосування про забезпечення армії. І, на жаль, ви цього не робите і не ставите. 50 мільярдів, давайте 60 мільярдів, давайте 70 мільярдів. Ми ж не заперечуємо. Поставте питання на голосування. Нас, на жаль, без вас сьогодні не вистачає голосів. Що, ви не знаєте, що військові отримують таку саму заробітну плату, як отримували в 2019 році? Ви про пенсіонерів турбуєтесь, військових? Ви потурбуйтеся про тих, хто сьогодні на фронті, в окопі, хто сьогодні в Станиці Луганській захищає нашу землю. Чому ви їм не додасте жодної копійки? Ви указ президента зробили, урочиста піар-акція Зеленського у Верховній Раді України. Я думав, що там дійсно після цього гроші військовим підуть. Все ж таки Верховний Головнокомандуючий, все ж таки указ. Так знаєте, що там написано? А там написано, що гроші військовим дати з 23-го року, і то тільки тим, хто укладе довготерміновий контракт. А потім міністр оборони роз'яснив, що таке довготерміновий контракт. Це 10 років. Ви що, знущаєтеся над військовими? Нам навпаки, сьогодні треба скоротити термін укладення контракту, щоб ті, хто готовий піти на військову службу на 3 місяці, на 6 місяців, сьогодні пішли і доукомплектували бригади, яких сьогодні комплектація 60%. Може, ви цього не знаєте? То я вам це кажу. Державне оборонне замовлення. Ви чим хвалитесь? Ви чим хвалитесь? Ви що, думаєте, що я відкрию військову таємницю, коли скажу, що дизпаливо не заготовлене? Та це знають не тільки я, і це не знають не тільки військові. Це, на жаль, знає країна-агресор. І давайте не з'ясовувати стосунки, давайте дизпаливо закуповувати для військових. Танки без дизеля не їздять. Може, ви цього не знаєте? То я вам це кажу. Нептуни. Ви чого зупинили ракетну програму? Ви чого 2 роки жодного Нептуна не випустили? Ви чого тільки сьогодні говорите про самохідні установки, на яких Нептун має базуватися? Це ракетна програма, яка може зупинити агресора на великих відстанях, в сотні кілометрів. І використовувати не тільки на узбережжі Азовського і Чорного моря, а використовувати і на суходолі. Ви говорите про москітний флот, який ви будуєте. Ви що, не знаєте, що гарпуни з акваторії Каспійського моря, навіть не Чорного моря, здатні поразити наші кораблі безпосередньо в акваторії Азовського і Чорного моря? Ви все в солдатики бавитеся. А там на фронті реальна війна. Там реальний агресор. Там головорізи, які нищили українців в Криму, які нищили українців на Донбасі і на Луганщині. Задумайтесь. Ну коли ви вже нарешті подорослішаєте? Коли ви вже з оцих коротких штанців вийдете? Вам мінські домовленості не подобаються? Так, мінські домовленості навіть в такому вигляді, в якому вам не подобається. Хоча ви читаєте російською мовою мінські домовленості, а вони написані українською мовою. Так от, мінські домовленості зупинили Путіна від визнання ОРДЛО, тому що він розуміє, що першим пунктом там написано
Путін, який підписав цей указ, визнає територіальну цілісність і суверенітет України. Ви хочете перейти в інші формати? Так ви мали 3 роки, щоб перейти в інші формати. Ви знаєте, що для саміту країн Будапештського формату запрошували 17 раз. Ви знаєте, хто прийшов? Прийшли всі, крім одної країни – Росії. І вони ніколи не прийдуть. А ви знаєте, що ОБСЄ, яке зараз запросила українська сторона, хто туди не прийшов? Не прийшла одна сторона – Росія. Шукати треба, але не жити в космосі і в космічних кораблях. Треба жити реальними інструментами і реальними механізмами. А реальний інструмент – це є Радбез ООН. Ви чого не скерували в Радбез ООН вимогу негайного зібрання на вимогу України? Ви що чекаєте на Сполучені Штати Америки? Ви розказували про те, що... Ви розказували про те, що ніякої загрози немає, ніякої небезпеки немає. Це все фейки західних розвідок. Ну, нарешті ви зрозуміли, коли дитячий садочок розбомбили окупанти, що це не фейки, що це реальні речі. І правильно казав пан Барна, що, знаєте, нема сьогодні міста, що за 300 кілометрів, за 100 кілометрів. Ви знаєте, скільки штурмова авіація, яка підніметься з Білорусі, може атакувати об'єкти на території Львівщини чи Тернопільщини? Не в годинах. Не в десятках хвилин, а в хвилинах. Може, ви цього не знаєте? То я вам просто це кажу, як керівник територіальної оборони. А ваша брехня про те, що Європейська Солідарність давала команду не голосувати за тероборону, це просто брехня чистої води. Подивіться, будь ласка, всі голосування. Від Києва до Львова і Харкова. Всюди фракції Європейської Солідарності голосували, голосують і будуть голосувати за виділення коштів. Єдине, що ми вас просимо, ми підготували законопроект в Верховній Раді. Давайте разом проголосуємо, щоб дати 2,7 мільярда гривень на тероборону. Ви забрали в місцевих бюджетів гроші на енергоресурси. Ви забрали в місцевих бюджетів гроші на зарплати лікарів. В них вже нема грошей. Невже ви цього не розумієте? Що ви повітря зітхаєте? Вам треба зайнятися реальними справами. Повірте, все, що треба, ми готові підказати, допомогти, зробити. Тільки не розрубуйте країну. Не посіюйте ворожнечу в країні. Ми готові працювати разом. Бо йдеться сьогодні не про слугу народу, не про Зеленського. Йдеться сьогодні про країну. А це наша країна, це Україна. Пролог, далі Мальничук, Антонищак і Стецький. Просимо дати відповісти. Пан Олеже, той документ, який я показував, він датований 14 лютого. Тобто, може, до 14 лютого і були голосування Європейської солідарності, але це не відміняє вашої позиції про те, що ви голосували. От ви ж кажете, що ви з комітету етики і теж починаєте перебивати. Ну, безумовно, от те, що ви кажете, брехні. Я з комітету етики, а не з комітету брехні. Дивіться, ви ж самі кажете, що українська армія потребує єдності. Так. І ви самі знаєте, що бюджет Міністерства оборони в 2019 році, який при вас був затверджений, був 102 мільярди. 122. А на цей рік бюджет 133 мільярди. Тому не кажіть, будь ласка, це було в той час, коли не було великого будівництва, не будувалося по 6 тисяч кілометрів доріг і не відбудовувалось по 100 дитячих садків кожен рік і по 100 приймальних відділень. І не кажіть, будь ласка, про невиконання державного оборонного замовлення. І не кажіть, будь ласка, про те, що в українській армії немає палива. Ну запитайте, будь ласка, військових. Ну навіщо казати на всю країну і знову підсилювати оці панічні настрої, що українська армія без палива? Сесія Тернопільської обласної ради була 15 лютого. І на грошове забезпечення військових в цьому бюджеті ще в жовтні було передбачено додатково майже 6 мільярдів гривень саме на підвищення грошового забезпечення військових. І зараз з 1 березня, не через рік, а з 1 березня підвищення на 30% грошового забезпечення усім військовим, на 20% усім нацгвардійцям. Це 200 тисяч військовослужбовців. Це майже стільки тисяч нацгвардійців. Є нацгвардійці. Давайте вислухаємо ще нашу студію, потім відреагуємо. Якщо можна, Фролову дамо відповісти, обов'язково. Якщо можна, завершити. В нас в Львівській міській раді немає фракції «Слуги народу». Нам легше. Мудрі львів'яни не обрали вас до влади.
Ви чи не єдине... Ну не діліть. Ну, не єдине. Та перепрошую, ну що значить не діліть? Мудрі, ну, не мудрі. Це прекрасна, отака, знаєте, суперпопулістична, єднаємося, єднаємося. З ким? Між собою, ми з вами можемо об'єднатися? ОПЗЖ, та ми то з вами можемо. При чому тут ОПЗЖ? Але коли об'єднувати, як при чому тут ОПЗЖ? Ну йдіть об'єднуйте з ОПЗЖ. Ні, я не хочу об'єднуватися, то ви закликаєте до об'єднання. Я сьогодні закликаю, щоб Європейська солідарність і Слуга народу протиснули руки один одному, щоб Зеленський з Порошенко нарешті сіли і домовились. Не тут в студії розповідати, що в нас в армії проблеми. Ви ж в парламенті, так сядьте і домовляйтесь. Ну якщо Зеленський не має мозгів, ну Порошенко це ж мега-месія і лідер нації. Він має мозги? Має. Я 5 років з ним працював. Олег Ярослав, от Порошенко уже... Ну нехай протисне руку. А ви розповідаєте про політичне переслідування. Так Медведчук теж розповідає про політичне переслідування. Кого це цікавить взагалі? Ваші нюанси між собою, між вашими партіями. Країна на грані. А ви вияснюйте, вияснюйте. Ця студія, це площадка вияснення відносин між слугами народу і європейської солідарності. Той зелений, той коричневий, той такий, то такий. Та ми так війну не виграємо. Ще раз. Послухайте, не перебувайте. Ну кому це цікаво? Дивіться, не перебувайте. Це все не факт. Можете об'єднуватись потрібно, виключно. По черзі, панове, вас не чути, якщо ми говоримо одночасно. Дивіться, в нас в Львівській міській раді немає фракції «Слуги народу». Ми сьогодні прийняли рішення звернутися до президента України, до найвищої влади. Перше, всі депутати, які втекли, коли почули запах жареного, мають бути позбавлені українського громадянства і статусу народного депутата. Друге, олігархи, які втекли і не повернулись, або повернулись і знов втечуть, ми знаємо цих прекрасних людей, мають так само бути позбавлені, а вони володіють стратегічними об'єктами в нашій країні. Оці цирки, які влаштовують, які діляться нібито одні за Україну, другі проти України, в них є своя держава, і вона за межами нашої країни. Вони створюють собі політичні маріонетки у вигляді багатьох політичних партій, а самі сидять або мають запасні аеродроми. В разі війни, вони вже показали, не дай Боже, повномасштабної, широкої, бо дійсно війна триває з 2014 року. Вони перші втечуть, тому що вони мають де втекти, вони мають за що там жити. Ми показуємо перелік тих депутатів, які дійсно. Так, оці депутати, якщо вони були без поважних причин. Железняк з поважних. Якщо це не були доручення Верховної Ради, якщо вони просто втекли, вони мають бути позбавлені депутатських мандатів. Така позиція львів'ян, яка сьогодні була проголосована в сесійній залі. То саме стосується олігархів. Дивіться, от ми з вами говоримо про нюанси дуже довго в цій студії. І мене не покидає враження, що в нас от щось не договорюють. Я думаю, що так само, таке саме враження є в наших телеглядачів. Давайте договоримо. Давайте договоримо. А мова буде йти про мінські домовленості, які вам, наприклад, не подобаються, але ви за них голосували, я більш ніж переконаний, за особливий статус Донбасу. Разом з ОПЗЖ, на секундочку. А що таке особливий статус Донбасу? Щоб ви просто всі розуміли. Це коли терористи стануть народною міліцією, будуть робити свою владу, і потім будуть, оця ракова пухлина, вона має війти на правах величезної, широкої автономії в склад країни, оця влада, і ми маємо їх утримувати, і потім вони мають нам провести вибори. Ви можете говорити багато чого, але в мене просте, наприклад, питання. Ви особисто голосували, от я до «Слуг народу» зараз звертаюся, ви голосували за особливий статус Донбасу? Ви нова каденція. Зеленський підтримав мінські домовленості, ставши президентом в Парижі на зустрічі з Макроном. І зараз, посилаючись на це все, посили зі Сполучених Штатів Америки про виконання мінських домовленостей. Посили з Великої Британії, ви ж голосували, про виконання мінських домовленостей. Посили з Євросоюзу про виконання мінських домовленостей. Свобода єдина, по суті, політична партія, яка, як була ще в 2014 році в парламенті, за це не голосувала. І зараз ми продовжуємо говорити, що Україна має посилатись на міжнародний документ, який називається «Будапештський меморандум».
де Сполучені Штати Америки, Велика Британія гарантувала нам нашу безпеку. І зараз абсолютно влада чомусь розвернула ракурс з Будапештського меморандуму на Мінські домовленості, що є абсолютно неправильно. Я переконаний, що українське суспільство вже давним-давно переросло владу. Українці розуміють, бабця в Маріуполі готова захищати свою країну, а вони в Верховній Раді, в найвищих кабінетах готові її здати. Вони от тільки не знають, як це би зробити, щоб ви їх не винесли. І ми разом з вами з цієї сесійної зали Верховної Ради чи з найбільших найвищих кабінетів. Тому нам з вами треба бути в першу чергу розумними. Розумними. І якщо мова йде про об'єднання навколо української України, навколо збереження нашої держави, то об'єдналося суспільство вже давно, і я переконаний, що про українські політичні партії об'єднання. Але коли мова йде про відверту агентуру, коли мова йде про олігархічні маріонетки, вибачте, це не популярне гасло в Галичині, але я не буду з ними об'єднуватись. Вони нищать мою країну вже не один рік. Де подівалася ціла ту... А ви згадайте, хто згадайте тих політиків, яких ви підтримували, і вони зараз не мають жодного політичного рейтингу. Ну, наприклад, я програв вибори партії «Голос». Ви чуєте зараз представників цієї партії, наприклад, на Львівщині? Вам подобається їхня діяльність? Мені не подобається, і львів'янам так само, тому що їхній рейтинг тут впав просто титанічно. Але нічого, вони їм зроблять інший політичний проект. І ви за нього проголосуєте. І так триває 30 років. І це коло треба переривати. І я переконаний, що українське суспільство стає постійно мудрішим. Олігархам чим раз тим важче обдурювати суспільство. Але вони намагаються цього робити. А ми з вами маємо бути розумними і не давати їм цього.